А скажіть, будь ласка, є контрабанда у вас? А? Є. А як ви з цим боретесь? А яким чином? Відповідно закон. Перед президентом щодо боротьби з контрабандою доповідають керівники Львівської, Чернівецької та виконувач обов'язків Волинської митниць. Кількість справ про порушення митних правил цього року впала за рахунок того, що в листопаді 2018 року були прийняті закони 2611-2012, які регулювали митну охорону Євробляху. І відповідно громадяни мали можливість оформити такі транспортні засоби зі сплати добровільного внеску суми 8500 гривень. Дісталося і Станіславу Балуєву, керівнику закарпатської митниці ДФС, який наразі у плановій відпустці. Кожного з них з посад попросили. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. В іншому випадку їх повинен звільнити виконувач обов'язків голови ДФС Олександр Власов, який, в свою чергу, заявляє про низькі заробітні плати митників та необхідність запровадження митного еташе, що дозволяє оперативно обмінюватися між країнами інформацією та протидіяти контрабанді. Озвучив і необхідність запровадити електронну митницю, але для цього потрібне фінансування. Для того, щоб зробити електронну митницю так, щоб вона функціонувала, нашій державі, по-перше, на всіх митних постах автомобільних, які 74 міжнародних, треба ще приблизно по 1,5 мільярда гривень. Закарпаття не остання область структури контрабанди, яку переводять в тому числі і через піджаків. Якщо комусь здається, що ми щось не знаємо, чи щось невідомо, то ви помиляєтесь. Близько 40% всіх проблем, які ми маємо від контрабанди, це якраз оцей фронт. Оцей, Це ці підробки, ці обмани, да, і всі. Відсотків 25 – це зеленка, так звана. Що це таке, ви знаєте краще за мене. Да? Там це через річки, тунелі. Дієвим механізмом протидії контрабанді є раптова зміна керівників на місцях. Свого місця вже позбувся керівник Чопського прикордонного загону Юрій Михайлюк, який далі роботу продовжить в іншому регіоні. Не всі керівники на місцях розуміють відповідальність, яка на них покладена за суттєві прорахунки в організації служби. Щодо пункту пропуску ТИСа, де я неодноразово вказував на існування схеми італійських посилок, і мене не було почуто. Я направив до вас резерв начальника регіонального управління, і мене знову не почули, і продовжили бавитися цією схемою, заходячи по схемі піжаків вже китайські товари. Щоб боротися з контрабандою, потрібно об'єднати дії правоохоронців, адже, за словами Володимира Зеленського, контрабанду в області контролював відділ К, тобто той самий, який мав їй протидіяти. Ці зміни вже відбуваються, і вони відбуваються не тільки у підрозділах К, вони відбуваються і на рівні голів Служби безпеки України в областях, керівників України. Я зараз кажу про Закарпаття. Конкретно. На наступному тижні. Так, будь ласка, змініть їх. Боротися з контрабандою пообіцяв і новопризначений голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко. Він також звернув увагу на проблеми екології та незаконної рубки дерев і трудової міграції. Особливу увагу обіцяє приділяти кадровому забезпеченню. Для мене головним критерієм персональних кадрових підходів буде відданість справі, ефективність і професіоналізм та незадійність у процесах незаконного збагачення. Президент України Володимир Зеленський напередодні представлення нового губернатора Закарпаття призначив на посаду першого заступника голови ОДА Сергія Гайдая. Про це пише видання «Кореспондент». Як йдеться в повідомленні, Сергій Гайдай був призначений головою Мукачівської РДА у 2015 році і, будучи на посаді, обклав так званим податком «Зарішалово» усі фірми та підприємства, які виконували державні замовлення в Мукачівському районі. За вирішення питань, виграш тендеру тощо із виконавців брав 15%. Та найстрашніше, пише видання, те, що вже сьогодні, за словами одного з галузевих керівників ОДА, Сергій Гайдай збирає усіх начальників відділів і управлінь облдержадміністрації, озвучує їм умову, за якою вони можуть залишитися на своїх посадах. А умова проста – тотальне йому підпорядкування.